Хочу з вами поділитися одним із рецептів, які мені готувала матуся в дитинстві. Це яблука, фаршировані кисломолочним сиром. Для цього нам потрібно сир, свіжоморожені ягоди, цукор, ванілін, кориця, яйце, а також 100 мл води. Отже, приступимо до приготування. Для цього нам потрібно попередньо промиті яблука. Обчищаємо їх від шкірочки. З обчищених яблук виділяємо серцевину. А далі ми приступимо до приготування сирної масі. Для цього нам потрібно сир, цукор, декілька капель ванілі, а також яйце. Все ретельно перемішуємо. А тепер беремо наші очищені яблука і фаршируємо нашою сирною масою. Підготовлені фаршировані яблука викладаємо в деко. Вливаємо в деко суміш води, ваніліну і кориці. Наші яблука готові до запікання. Випікаємо при 180 градусах 15-20 хвилин. А тим часом приготуємо ягідний соус. Для цього нам потрібно свіжоморожені ягоди, цукор і декілька капель ванілі. Ставимо сотейник на плиту. Варимо 15 хвилин до загустіння. Наші яблука і соус вже готові, приступаємо до презентації. На підготовлену тарілку ми викладаємо соус. Потім викладаємо яблука. А тепер пропоную свій лайфхак для прикрашання. Ось так, наші яблука, фаршировані кисломолочним сиром, готові. Смачного, Буковино! Сьогодні готуємо фаршировані яблука. Складові для приготування. Кисломолочний сир – 100 грамів, свіжі яблука – 2 штуки, цукор – 40 грам, вода – 100 мл, кориця – 5 грам, яйце куряче – 1 штука, ванілін – 5 мг, свіжі або свіжоморожені ягоди. Отже, помиті яблука очищаємо від шкірки і вирізаємо серцевину. Далі готуємо сирну масу. До кисломолочного сиру додаємо яйце, цукор за смаком і кілька крапель ванілі або ванільного цукру. Ретельно все перемішуємо. Тепер готуємо деко для запікання. А викладаємо зафаршировані яблука і наливаємо у деко суміш води, цукру і кориці. Запікаємо яблука у жаровій шафі чи духовці приблизно 15-20 хвилин при температурі 180 градусів за Цельсієм. Поки наші яблука запікаються, готуємо ягідний соус. У сотейник висипаємо, у нашому випадку, свіжоморожені ягоди, додаємо цукор, ваніль і проварюємо на повільному вогні орієнтовно 15 хвилин до загустіння. Готовий соус протираємо крізь сито. Наші фаршировані яблука готові! За бажанням і за вподобаннями можна підготувати презентацію нашого десерту. Смачного вам!